Привіт, мої друзі! Сьогодні ми познайомимося з планетами земної групи. Великі планети Сонячної системи поділяються на дві групи: планети земної групи і планети-гіганти. Планети земної групи розміщені найближче до Сонця. Це Меркурій, Венера, Земля та Марс. Вони відрізняються від планет-гігантів меншими розмірами і, відповідно, меншою масою. Ці планети рухаються між Сонцем та поясом астероїдів, і тому їх ще називають внутрішні планети. Основні характеристики внутрішніх планет: відносно невеликі розміри, тверда поверхня, висока щільність і схожий склад – це кисень, кремній, алюміній, залізо, магній та інші важкі елементи, наявність атмосфери. Також внутрішні планети відрізняються від гігантських малою кількістю супутників. Всього 3 супутника на 4 планети. Меркурій – найменша планета Сонячної системи, розташована найближче до Сонця. Тому Сонце обігріває її в 7 разів сильніше, ніж Землю. Планету названо на честь римського бога Меркурія, послідовника грецького Гермеса та вавилонського Набу. Меркурій дуже повільно обертається навколо своєї осі. Період обертання навколо осі майже 59 земних діб. А період обертання навколо Сонця майже 88 земних діб. Майже 3 місяця там світить Сонце і стільки само триває ніч. Орбіта Меркурія значно витягнута, і через таку орбіту планети Сонце там виглядає так, ніби воно рухається то назад, то вперед. Близькість до Сонця стала причиною того, що Меркурій схильний до найбільших перепадів температури серед планет Сонячної системи. Денна температура сягає плюс 430 градусів. Упродовж ночі поверхня цієї планети дуже охолоджується, і температура на світанку знижується до мінус 170 градусів. Атмосфера навколо Меркурія є, але вона вкрай розріджена. Головна складова меркуріанської атмосфери – це гелій. В 1974 році американський космічний апарат Марінер-10 пролетів поблизу Меркурія і передав на Землю зображення його поверхні. Поверхня планети вся посядкована кратерами, утворення яких можна пояснити метеоритним бомбардуванням Меркурія мільярди років тому. Великим кратерам надано імена видатних людей – Бетховен, Бах, Шекспір. Перше телескопічне спостереження Меркурія було зроблено Галілео Галілеєм на початку 17 століття. Венера – друга за близькістю до Сонця планета Сонячної системи. Венера – найяскравіший об'єкт на небі після Сонця та Місяця. Названа на честь давньоримської богині краси, Венера відома людству ще з доісторичних часів. Давньогрецькі астрономи думали, що це 2 зірки – вранішня зоря Фосфорус і вечірня Гесперус. Аж поки грецький філософ і математик Піфагор не дійшов висновку, що насправді це один і той же об'єкт. У народі цю планету називають вечірня або вранішня зоря, оскільки вона першою з'являється на вечірньому небосхилі та останньою гасне на світанку. Венера обертається навколо своєї осі в зворотному напрямку
до обертання навколо Сонця, на відміну від Землі та інших планет. Рік на Венері коротший за тамтешній день. Венера обертається дуже повільно, тому її оберт навколо Сонця триває менше, ніж оберт довкола власної осі. Обертання Венери навколо осі становить 243 земних доби, а навколо Сонця майже 117. Венеру часто називають близнючкою Землі. Вона має практично такий самий розмір, масу і хімічний склад, що й наша планета. Але на Венері все зовсім інакше, ніж на Землі. Там дуже густа токсична атмосфера, що складається здебільшого з двоокису вуглецю і хмар сірчаної кислоти. Ці хмари такі щільні, що утримують в собі тепло, і через це Венера найспекотніша планета в сонячній системі. Температура на її поверхні сягає 470 градусів за Цельсієм. Щільні хмари на Венері не тільки утримують тепло, вони ще й відбивають сонячне світло. Ось чому планета так яскраво світиться на нічному небі. У Венери немає супутників. Земля – єдина відома на сьогодні планета, на якій є життя. Наша планета дуже відрізняється від інших. На ній є життя, повітря, вода, живі організми. Земля – єдина планета в сонячній системі, де на поверхні є рідка вода, без якої не розвивалося б життя на планеті. Радіус Землі – 6371 км. Понад 70% поверхні вкрито водою. Інший простір займають материки. Планета захищена від зоряної радіації потужним магнітним полем, сформованим активним ядром. Один оберт навколо своєї осі – 24 години. А повне проходження по орбіті триває 365 діб. Людям необхідно цінувати дивовижну планету, адже вона єдина жива у всій сонячній системі. Вона має найбільші розміри та масу серед планет земної групи. Повітря захищає Землю від переохолодження і перегрівання. У Землі є один природний супутник – Місяць. Місяць – природний супутник Землі, найбільший із супутників планет земної групи. На небі можна спостерігати зміну його зовнішнього вигляду. Це відбувається внаслідок того, що Місяць світиться під дією відбитих сонячних променів. Обертаючись навколо нашої планети, він займає різні положення відносно Землі та Сонця, тому ми бачимо різні його частини. Марс – четверта планета від Сонця. Завдяки великій кількості заліза в ґрунті, її ще називають червоною планетою, хоча б можна було назвати і ржавою. Серед усіх планет Сонячної системи найбільш вивченою, окрім Землі, є Марс. Протягом довгого часу вчені вважали, що на Марсі є життя. Причина цього полягала в тому, що в кінці 19 століття вчений Джованні Скіапареллі виявив на Марсі дивні смуги. Це дало йому підстави вважати, що на Марсі, можливо, існує життя. Але завдяки високим технологіям з'ясувалося, що ця думка була помилковою. День на Марсі триває майже стільки ж, скільки й на Землі, лише на 37 хвилин довше. Серед всіх інших планет Сонячної системи саме Марс більше всього схожий на Землю. Але він холодний і майже позбавлений атмосфери. Втім, у спекотні літні дні температура на його екваторі піднімається вище 0 градусів, а от середня температура на планеті дорівнює мінус 60 градусів. Навколо Марса обертаються два невеликі супутники – Деймос
і Фобос. Деймос з грецької перекладається як жах, а Фобос – страх. Вони названі на честь двох дітей – бога Ареса та Афродіти. На поверхні Марса є долини й пустелі, крижані полярні шапки, які свідчать про наявність води. На Марсі знаходиться найбільший комплекс каньйонів у сонячній системі, завдовжки понад 4000 кілометрів і завглибшки до 6 кілометрів. Цей комплекс називається Долини Марінера. На Марсі є найвища гора в сонячній системі, висота якої 27 кілометрів, має назву Олімп. Отже, як ми вже знаємо, великі планети сонячної системи поділяються на дві групи – планети земної групи і планети-гіганти. Планети земної групи – це Меркурій, Венера, Земля та Марс. Земля – єдина планета, на якій існує життя. Місяць – природний супутник Землі. Так що давайте оберігати нашу унікальну планету, не засмічувати її, дбати про екологію, бережно ставитись до рослинного і тваринного світу. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!